В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску. Тож ми починаємо. Речник Держдепу заявив, що будь-яке передання іранських балістичних ракет Росії означатиме драматичну ескалацію підтримки Іраном російської агресії. США готові відповісти Ірану значними наслідками. Про це на брифінгу заявив речник Держдепу Ведант Патель, коментуючи інформацію про передання Тегераном балістичних ракет до Москви. За його словами, будь-яке передання іранських балістичних ракет Росії означатиме драматичну ескалацію підтримки Іраном агресивної війни Росії проти України. Сили оборони України можуть бити по військових об'єктах на території Росії зброєю, яку отримують від Нідерландів. Про це заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Він послався на міжнародне право, яке дозволяє Україні самооборону. Для цього вона може використовувати нідерландське озброєння. За словами міністра, міжнародне право не обмежується відстанню і не припиняє діяти за 100 кілометрів від кордону. Нідерланди також не проти того, щоб Україна завдавала ударів по Росії з винищувачів F-16, які країна згодом передасть. Також міністр оборони Рубен Брекельманс закликав союзників зняти обмеження на використання зброї, яку вони надають Україні для оборони. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга, який заступив на посаду минулого тижня, провів перші телефонні розмови з очільником МЗС Норвегії Еспеном Бартом Ейде, а також бельгійською міністеркою закордонних справ Аджою Лябіб. Щодо першої розмови, він зазначив, що вони з Ейде говорили про наступні кроки у нашому чудовому двосторонньому діалозі та способи посилити довгострокову допомогу і розширити оборонну співпрацю між Україною та Норвегією. У розмові з Лябіб міністр подякував Бельгії за всю підтримку, військову допомогу, рішення прискорити надання F-16 та видатний прогрес у наближенні України до вступу в ЄС під час бельгійського головування. Державний секретар США Ентоні Блінкен під час візиту до Лондона та дискусії з британськими колегами обговорює питання підтримки України. Про це заявив у понеділок у Вашингтоні заступник речника Державного департаменту США Ведант Пател. Він зазначив, що Сполучені Штати зберігають послідовну позицію щодо підтримки нашої країни та намагаються забезпечити ЗСУ всім потрібним для захисту України. У вівторок, 10 вересня, у Нью-Йорку розпочала роботу чергова 79-та сесія Генеральної асамблеї ООН, у рамках відкриття якої наприкінці місяця відбудуться дебати високого рівня за участю глав держав та урядів. Саміт майбутнього, на якому обговорюватимуться проблеми, пов'язані зі зміною клімату, бідністю і нерівністю, конфліктами та глобальною кризою в галузі охорони здоров'я. Результатом саміту стане узгоджений пакт про майбутнє, спрямований на зміцнення глобального співробітництва та адаптацію до поточних викликів. З 24 по 28 та 30 вересня відбудуться традиційні загальні дебати високого рівня. Тема цьогорічних дебатів – нікого не залишити осторонь, спільні дії в ім'я миру, сталого розвитку та людської гідності для нинішнього і майбутніх поколінь. На цьому це вся інформація. Телеканал Д1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал Д1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Слава Україні!